Розділ десятий. Перед ранком зійшов великий дощ. На шляхах і вровах поутворювалися калюжі, вся попова садиба в тернівці була мокра, з вишень, з яблунь і з стріх капала вода. Скрізь на кладовищах і в саду висока трава від несподіваного купання поприлягала. По всій тернівці співали півні, віщуючи погожий день і підкреслюючи злагоду води землі і повітря наперекір цілонічному гавканню і виттю піратовому, що ніби пручався всім їством із пустелі, яка вже дихнула своїм мертвотним подихом на всю садибу. Церква тим боком, що на схід. З полукою розкішних подощових кольорів казково червоніла. Аж небеса у найдальшу височінь, в яку тільки людське око могло сягнути, двигтіли свіжим і білувато прозорим її настроєм, який здавався продовженням дзвінниці на найдзвінкіші, ще не збуджені гамором дня верхи степових лун. І дід Гарбуз, мабуть, сповнений цією ранковою бадьорістю Божого світу, швидко увійшов у двір. Був босий з підкаченими холошими білих полотняних штанів, які облягав кругом стану зелений пояс, шапку мав підсунуту аж на потилицю, мабуть, від далекої ходи. Правою рукою замість батога тяг. За товщий кінець довгу тоненьку ліщину. Увійшов, глянув на неспокійного пірата і відчинив ворота навстяж до шляху. Потім підійшов до кухонних дверей, шарпнув, не відчиняються. Ще спить, сам собі проказав і пішов та відв'язав пірата. Собака, одв'язаний, з усієї сили побіг до хати і став гопки на стіну проти панниного варченого вікна і почав вити. Тим часом дід Гарбуз вивіз з коровні на налигачі біленьке теля, за ними вийшла велика корова сементальської породи, біла з жовтою плямою на лобі. До її куцих ріг була прив'язана друга корова, видно, ялова, такої масті, яку мають загалом всі українські воли знаної черкаської породи, дід вів теля з двору селом. телям ішли обидві корови. Пірат, побачивши таке, кинув вити і миттю догнав і випередив, не бачену ще ніколи такого ранку і в такому складі процесію. Випередив і ліг червом на шляху головою до діда гарбуза і, благаючи, загавкав. Коли дід наблизився до нього, він знов схопився і відбіг на таку саму відстані, знов ліг і загавкав. Так він робив кілька разів, і аж тоді вже, як дід гарбуз, сказав йому Ну, годі, годі, я вже й тебе візьму. Він підбіг до нього, лизнув у руку. І пішов поруч, помахуючи хвостом, незважаючи навіть на білу корову, що все не ближалася до нього і нахиляла голову, аби злякати. Коли через деякий час дід вернувся без корови і собаки, то застав дуньку з дійницею під ліхтарем серед двору. Дівчина, побачивши його, заговорила крізь сльози. У бісовій душі дворі діється таке, неначе в чортовім заїзді. Навіщо мене Бог на світ народив? Чого я поквапилася сюди наймитувати? І вже й не знаю, чи на мене манухто пустив, чи справді хтось покрав корів. Ходім у повітку, та ще й ви подивитесь. Нема чого мені дивитися, відповів дід Аробуз. Корови я собі забрав. Тобі, як виїздили хазяї, нічого не казали. Та що б тому позакладало, як хто чув, що вони Хазя. щось говорили, гукнула розпачливо дунька. Ну, то знай, сюди вже ті, що тут жили, не приїдуть до віку. Дівчині було і так неспокійно на душі, а тут ще й дід не звеличає вже хазяїнів так, як годиться. А каже ці, та ще якось. І вона за своєю давньою звичкою роззявила рота і обернулася в болячу, та напружену увагу. А дід Гарбуз провадив: вже не вернуться до віку. одвіз я панночку в Лебединський монастир. Усю дорогу дочка до батька ні разу не обізвалася, а батько до дочки. І коли його назад віз, то він теж мовчав. Аж коло шляху, що йде про змакіївський байрачок, здається, набуду, він мене торк у спину. Злазьте, каже діду, та йдіть собі в тернівку і взяв у мене батіг і вішки. Я зліз, а він каже: візьміть собі за службу корови, а Дунька хай забере геть усе, що в хаті є. А за кабана кури, качки та гуси нічого так і не сказав. Та тоді мовчки зняв свого бриля на прощання, а потім надів та як ударить батогом з усієї руки азіата, а далі гарна стая. А коні, мов скажені, рушили з місця шляхом, що йде про байрачок. Здається, у будянський ліс. Як рушили, то тільки позад брички грязь устала туманом. Тепер я знаю, що у тій людині сидить, коли не сам чорт, та вже певнісінький і найзапекліший гайдамак», — Скінчив дід грабуз, аж ніби вдоволений від свого висновку. Хоч мені й шкода того бідного молодого, відказала Дунька. А не візьму з хати жодної галузочки, жодної крихітки і жоднісінького мотузочка. Бо коли тут таке робиться, то вже видно по всьому, що сюди замішана нечиста сила. І якби я щось взяла, то вона за це висотала б з мене непомітної і кишки, і не тільки що жили. Он, стара Мокієнчиха, а вона всім відомо зналася з Маркурою. І, кажуть, коли пропала, то її бительню взяла собі молода ковбасівна і зараз, того ж вечора, занедужала. І коли її попотрясло з тиждень, і вона надумалася і закричала перед вечором проти неділі спаліть бительню, бо то вона з мене кров тягне. І справді, коли спалили, то вона в неділю вранці, як на світ народилася. І коли вже брати, то тільки те, до чого я звикла, і що стало ніби моє. Як собі хочеш, відказав дід Гарбуз, а й від цього лиха є добрий засіб. Узяти треба тільки того ладену, що не догорить у кадильниці на страсний четвер, і обкадити придбані речі. І вживай їх, хоч і до нових віників, то нічого тобі не станеться. Як собі хочеш? Бо як я йшов сюди все тобі сказати, то Мехечук, От невіра, ніби носом почув. Та він мені й каже, що батюшка йому не заплатив ні за осінню Оронку, ні за цьогорічну весінню. І забере собі кабана. Нехай бере. Хазяїн за нього не казав нічого. За драбину теж. Та вже. За це хоч би, батюшка, і казали, що, то я однаково візьму собі чубатенького півника. О, дивіться. Іде і габка Козеленкова. Чого це їй, чорт несе? невдоволено гукнула дівчина, ідучи з дійницею у хату. А дід Гарбуз, почувши себе, в центрі подій дуже поважно пішов до вкопаного серед двору ліхтаря і сів під ним навприсідки, обіпершися спиною об стовп, і став урочисто чекати нової появи. А здоровенькі були. Привіталося до нього Козиленко. Чи батюшка дома? А навіщо він вам? Та мене послав до нього. Рохмистрівський пристав ще вчора та бісової душі вівці отієї клишоногої утаскалися до мене в город, і я лаялася з нею до самого вечора, а коли розійшлися, то вже було пізно. Та оце й прийшла сьогодні, бо казав рохмистрівський пристав, що треба конче поховати корецьку, аби не засмерділася. Засмердиться. Чого ж то так? А того, що у нас вже немає попа. такої. А де ж він дівся? Чи не втопився часом у чайниці? І враз побачила, що дунька пхає крізь синешні двері надвір великий вузол якогось манаття, зв'язаного у чорну велику хустку, мабуть, у ту, що лишилася була у гордія. Лундика, коли панна Варка колись виривалася в нього з рук. Побачила і зацікавлено гукнула Куди це ти вергаєш поперед себе таку хуру? Ідіте діти, да поможіть мені, будь ласка, пропхати, відповіла Дунька. Казиленкова помогла і пропхати, і висадити на плечі. Дівчина ж почервонівши. Нагнулася і коло ніг взяла грубу книгу і положила на лавці, а потім взяла старі чоловічі чоботи і поклала на книгу. І нарешті, діставши лівою рукою макітру, в якій завжди заминала сало, і де зараз щось, ніби цвях затарабанило, простягла її Козиленковій. Замкніте, будь ласка, двері і вкиньте його знову в макітру. Казиленкова взяла з макітри ключ, замкнула двері і вкинула його знову туди, де й був. А донька, крекчучи і не оглядаючися, почала помаленьку йти, а дід Гарбуз, уважно оглядаючи цей важкий рух, помітив, що в узлі стримить макогін і, важко зітхнувши, спитався Ти ще прийдеш? Ще прийду та вловлю чубатенького півника, та й годі. була відповідь з-під навантаженої хустки. І коли донька вийшла з двору і, перейшовши шлях, доходила до церкви, Кизиленкова, щось зміркувавши, вернулася швиденько на ганок і, вхопивши на лавці грубезну книгу, і старі чоловічі чоботи хотіла проскочити з ними поза хатою на яр, та дід Гарбуз. Таке вгледівши, сердито підвівся з під ліхтаря. Куди то ти біблію взяла? Зараз тобі, кажу, поклади там, де й була. Не тобі, не твоєму чоловікові перти злодійського носа у святі палітурки. турки. не сперечаючися, поклала книгу на траву, а сама все таки пішла з чобітьми поза хатою, од'їдаючися. У мене дитина вчиться в школі. То всяка книга знадобиться. А тобі, стара собако, хіба тільки на те, аби сідати на неї серед хати, коли твоя зачухана вечеря ти поставить долі. Дід Гарвуз підійшов, узяв біблію з землі, чогось її понюхав. Кашлянув, перехрестився і пішов помаленьку, не оглядаючись з двору. Але коли вернулася донька. Почубатенького півника, то побачила, що в дворі перед вікном попового дому відчинена хвірточка в сад, а коло криниці відчинена на друга на яр, і відчинені двері в коровню. І, видно, Мехечук узяв кабана за оранку, бо і саж був відчинений, і звисав з піратової будки довгий закошлавий хапків хвіст. Який в ряди годи здригався, мабуть, або від бліг, або від того, що в всінешні двері попового дому на Ганку, в білій сороці і в білих штанях кривий крамар оліян гатив у двері, тією древітнею, до якої колись дід Гарбуз рубав дрова. Двері від кожного удару відскакували стріском і знов прикипали до одвірків. Ніби ще з більшою силою і завзяттям. І 1240 рік, коли татари зброєю, схожою на древітні, що звалася Таранами, руйнували стіни старої української столиці Києва, нагадував сумну цю подію. Але крамар і його жінка, Оліяниха, цієї давнини не знали, і він бив у двері. Супокійним завзяттям, а вона, спинаючися навшпиньки, заглядала у вікно панночиної кімнати, куди недавно заглядав і пірат, тільки з іншим почуттям, ніж вона. У вогкім ще місці коло криниці німотно сидів на гидці мішка Казиленкової синок Грицьк. Сидів так через те, що в мішку вже було кілька курей, які теж ворушилися і сокотіли. Була підобідня пора, холодків не було видно ніде, і в садибнім нерухомім повітрі панувала густа і душна спека. І коло криниці, і коло корівні, і коло сажа, і коло конюшні, і коло попової хати соняшне проміння було похоже після дощового ранку. На довжелезні жовті нитки, які хтось тільки що встиг витягти з казана повного окропу і повісити сушитися на обрії десь на тину. А сонце, вранці, сходячи, підійшло під них своєю блискучою головою і, піднявши вгору, потягло по небесах. І вони, звисаючи відти, тягнуться мокрими та гарячими кінцями по землі. І щойно доторкнуться людей чи речей, то зараз же сторкнутого тече розпарена мокрінь і розпускає тягучу млость, позниможеній від духоти землі, ніде не видно було серед двору жодної пташини, ні жодної курки. Все сховалося у місця, хоч трохи сповнені прохолодою. І дунька тільки но вгледіла, гостей то так на їх і впала лайкою як часом сорока суховерхої тополі на гробців поміж коноплями на стесті. Чи ви, німиці, наїлися, чи так очамріли, що серед білого дня прийшли й трощите чуже добро? Геть зараз же з двору, бо хрест мою душу побий, побіжу до церкви і буду бити на гвалт. Нехай все село збіжиться та побачить нових хазяїнів. Оліян, почувши, таке поставив повільно древітню, торцем утер правим рукавом чоло і спитав, чого це тобі отак ні з сього, ні з того закрутило в гузні, що аж стало непереливки? Що це твоє добро, чи що? Подивися ти йому в вічі такі безсовісні. Та в мене ось і ключі. Мені доручили глядіти хазяйство, поки не приїдуть... Другі хазяїни. Випалила донька несподівано для себе, уже й сама вірячи в те, що буде глядіти попове майно для когось іншого. Ідіть, кажу, геть звідсіля, бо ось святий хрест, зараз же йду і дзвоню на гвалт!» І повернулася, ніби виконати свою погрозу. Тоді Оліяниха, відійшовши від вікна, сказала Ходімо оліяне, відсіля, цього відьомського двору. Я тільки хотіла подивитися, чого воно тихо в хаті і тихо на дворі. Ходімо, ліяне, бо та пришелепкувата може і безневинних опорочити. Оліян пхнув з пересердя древітню, яка гучно вдарилася об стінку ганку, і мовчки, так як ходять з чужих слив. Пішов разом з жінкою по підвіконню попового дому в гущавину саду. Тоді Дунька обернулася до Грицика і спитала. Ти сам? Ні, з матір'ю. А де ж мати? Побігла аж у кладовище за чубатеньким півником. Дівчина аж нестямилася та так і переплигнула коло криниці перелаз. І полетіла про склуню, скільки видно в кладовище, і, не добігаючи до вилазки, зустріла Казиленкову, що, засапавшись, несла в обох руках чубатенького півника, і підскочила до неї дунька, неначе скажена кішка, вирвала з рук нічого не тямущого птаха і крикнула Іди швидше к чортові, матері звідсіля, поки раніше, а то покличу людей. І геть коси обірву. Кизеленко на неї, навіть і не глянувши, і нічого не сказавши, хутенько попростувала поперед своєї напасниці до синка і там, ухопивши мішок з курми, на плечі і прошипівши Ходім швидше, моя дитино, підтюпцем побігла на яр. А Дунька, опинившися серед двору сама, обвела мовчки очима все хазяйство, зітхнула. І пішла до ліхтаревого стовпа і сіла під ним. Тільки не так, як дід, що сидів навприсідки, а сіла по турецьки і дивилася з німим жалем на вікна спорожнілої господи, тримаючи у пелені чубатенького півника. В її уяві стала виникати картина, що ось у порожніх кімнатах тільки пил осідає на столи, на стільці і на лутки. І нікому його буде стерти, і що сьогодні і завтра не палитиметься і захолоне лежанка, груба й піч, і що домовик, на горищі, сидячи на лежаку, відчує, що під ним уже холодна цегла, злізе в хату взнати, що таке, і походить, поникає по кімнатах і зупиниться коло вікна, і до ранку сумуватиме за хазяїнами. І за своїм теплим лежаком, і вирвалися у доньки з душі великі жалощі одним вигуком. Ох, Боже ж мій милосердний. Півник зляканий схопився з пелени і рушив через двір знов на кладовище. Але вискочив з будки хапко, насів його коло криниці і за один смик одірвав голову і почав їсти. Донька крикнула не своїм гласом Цу цу. І кинулася до собаки. Але Хапко плигнув їй назустріч, вхопив за спідницю і розпанахав її від стегна аж до п'яти. Потім, повернувшися до півника, так неначе нічого не сталося, зліг на нього і, гарчучи, став їсти. Ніколи ще дівчина не помічала, аби цей пес. Їв курей або кого небудь рвав, аж це вперше трапилося таке. І зрозуміла вона, що в собаці прокинувся звір, зачувши безборонну пустиню людської садиби, і буде рвати все, що тільки з ним тут зустрінеться. І прошептала, нехай же ти тямишся, покинута богом нещасна оселе. І, кваплячися, та, не оглядаючися та придержуючи правою рукою розірване місце, пішла з двору. А соняшна духота все розпарюючи, текла з попівської садиби ворітьми на шлях, з хвірточки на яр, а з другої в сад. А посеред подвір'я Капко доїдав чубатенького півника, вимазавши кров'ю собі всю груднину. До якої поналипало багато порваного дивненького пір'я? Ох, як я любив вас, священичі садиби в Україні. Ви вже позникали, але моя уява уперто тримає вас цілими, аби завдати більше горя кругом осиротілому серцю. Тільки з-за ваших тенів, тільки за ваших садків я чув дівочі голоси, що збуджували в моїм дитячому єстві ті почуття, з якими я вже вирішив, ішов у життя, неначе дурний багач з золотими грішми на базар, але який, походивши по ньому і не знайшовши того краму, що хотів купити, повертається в оселю своєї самоти, з певністю, що вже і не знайде бажаного в житті, і ввесь його капітал буде жити з ним невитрачений, і додаватиме гіркоти і так гіркому буттю на землі. Ох, як я вас любив, зниклі з лиця землі, священичі садиби.